обрываешь весь подъезд, а подъезда нет. Машина на углу полностью не подлежит восстановлению. Ничего. Вот, главное, что мы живы. Квартира вроде бы там трещины пошли, все в середине. Спасатели на другую сторону дома по лестнице сместили. У меня два ребенка, 4-6, собака. Спустили, все, жену, документы забрали. Скорее всего, не будет теперь отопления, потому что вон трубы висят. У нас же отопление идет по чердаку. Получается, все трубы порвались. У будинку через дорогу вщент зруйновані два під'їзди. Квартира пані Катерини поруч із епіцентром вибуху. Руйнування немає, тільки вещі всі попадали. Всі ікони завалились, всі кімнати. Дуже багато машин розбитих стоїть, і судя по тому, що хазяїни к ним не підходять, є підозрення, що, можливо, хазяїва цих машин не мають. За попередньою інформацією, з-під завалів врятовано 21 людину, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Рятувальна операція триває. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.